Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми починаємо говорити про головне в деталях, працюємо у прямому ефірі і будемо обговорювати, чого нам варто очікувати від сесії Івано-Франківської обласної ради, яка відбудеться, нагадаю, вже в п'ятницю, 9 липня. А докладніше про це поговоримо разом з нашими гостями. Це депутат Івано-Франківської обласної ради Василь Мельничук, представник фракції «Батьківщина». Добрий вечір. Добрий вечір вам. Аріна Сивак, представниця «Слуги народу». Вітаю вас. Добрий вечір. І Михайло Короли, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас. Добрий вечір. Глядачам нагадаю, що ви можете телефонувати до нас по студії і ставити запитання гостям у прямому ефірі. Номери бачите на ваших екранах. Або, можливо, якщо ви дивитеся нас у мережі Facebook, пишіть ваші коментарі під цією трансляцією. Ми будемо намагатися озвучити їх нашим гостям. А у мене насамперед таке коротке бліц-опитування до кожного. Ваші очікування від сесії. Нагадаю, це вже фактично буде сьома, так? Сьома сесія Ради восьмого скликання. Які ваші очікування від? Ну, очікування якнайкраще. Я більше впевнений, що сесія пройде злагоджено, професійно. Рішення будуть належним чином прийняті. Ну, не обійдеться без гострих дискусій, але я дуже добрі очікування від цієї сесії. Пані Аріно? У мене такі самі позитивні очікування від даного пленарного засідання. Я вже десь на початку говорила про те, що обласна рада почала працювати в такому ритмі, щоб давати рішення, які будуть мати позитивні, конструктивні результати. І підготовлено багато якихось цікавих звернень від різних фракцій, комісій. Я думаю, що це буде таке плодотворне засідання. Пане Михайло, теж поділяєте цей оптимізм? На мою думку, дійсно, ті рішення, які будемо приймати на цій сесії, шановні колеги, шановні глядачі, вони є надзвичайно важливі. До прикладу, ви можете побачити програма по давньому Галичу, це відзначення солідної дати. Ми можемо побачити питання про внесення змін до обласної програми пошуку та перепоховання жертв воєн, депортацій та репресій тоталітарних режимів. Ми можемо побачити ряд інших питань. Насправді, неважливих питань не буває. Тому я сподіваюся, що у нас буде конструктивна дискусія в сесійній залі, а рішення наші будуть виважені і правильні, тому що ці рішення дадуть можливість в багатьох галузях розвивати нашу область на краще. Тому я сподіваюся дійсно, що ми напрацюємося нормально і за один день зможемо прийняти ті такі важливі речі, які є. А стосовно звернення, колеги, також з вами погоджуюся, ті звернення, які ми зараз будемо приймати на сесії обласної ради, вони вкрай важливі, бо в нас є питання, які турбують не тільки депутатів обласної ради, а й всю громаду області, стосовно, наприклад, закону 5600, який реально піде дуже великий мінус для нашої громади. Це фактично залазиться цим законом в кишені кожного українця. Ну, але про це детальніше ми поговоримо. Ось зараз поговоримо, власне, тому що звернення. Можна ще так підкреслити таку лінію зробити. Бачите, всі колеги, очікування зійшлися в нас. Про що це говорить? Це говорить про те, що є дуже така злагоджена робота в постійних комісіях. Тобто дуже багато питань попрацьовується. І практика така, що стараємося, аби жодне питання було не винесено без обговорення в сесійний зал. Ну і так само робота виконавчого ради обласної ради. Тобто, ну і сьогодні було засідання президії. Так, президії. Тобто це говорить про те, що дуже така серйозна така підготовча робота в обласній раді. Тому ми очікуємо вас якнайкраще. Понад 50 питань порядку денного буде. Ну це нормально, це нормально. У нас були більше питань, але це нормально. Давайте почнемо тоді зі звернень. Так само, як традиційно на сесії починається розгляд звернень. Чому вони присвячені, що так можна їх згрупувати, не знаю, політичні, господарські? Звернення у нас, як завжди, вони є і господарські, і політичні. Так уже з досвіду роботи скажу, що чому виникають ці звернення? Тому що депутат обласної ради, сама обласна рада хоче звернути увагу на ті проблеми, які виникають безпосередньо на місцях. І усунути ті прогалини, які допускаються центральною владою. І то, що казав колега Михайло Королик, що стосується законопроекту 5600, це говорить про те, що це є дуже велика загроза, дуже великий виклик для наших громад і для сільського господарства. Тому що сьогодні на президії було внесено аж 3 звернення, і зараз за цих декілька днів до сесії є пропозиція, щоб узагальнити, вони вийшли як одне звернення. Але буквально зараз декілька таких слів. Коли ми говоримо про успіхи децентралізації, коли громади почали там у ДПК виводити з ціні все, що пов'язано з акцизом, та? І тепер зараз влада робить все можливе для того, щоб їх позбавити. Тобто це є неправильно, тобто правила гри міняються, кажуть, на переправі, і це не сприяє такому діалогу між місцевим самоврядуванням і центральним рівнем. Давайте поясним глядачам, в чому суть цього законопроекту? Ну, для прикладу, 5% акцизу, значить, хочуть забрати зараз від громад, і щоб ці всі кошти були зараховані у місцевий бюджет.
Тобто ми вважаємо, що це неправильно. Тобто коли місцева влада вишукує ті резерви, коли вона виводить з ціні ті чи інші сфери, що пов'язані з акцизом, так? А потім, коли все готово, значить, тоді центральна влада від них забирає, а натомість дає додаткові проблеми, щоб вони то вирішували. Це тільки така, знаєте, така маленька, така маленька вершина айсбергу цих проблем, які є. Також і пов'язано питання з детінізацією сільськогосподарського виробництва. Бо є такі випадки, коли дійсно товаровиробники ретельно сплачують податки, так, в повному обсязі, а є такі, які от не сплачують. Тому десь так само є такі дисбаланси. Особливо зараз, коли для ринок землі, коли йдуть ці всі процеси непрості, і коли ми не маємо такої підтримки з боку держави, як це є в європейських країнах, тому теж є логічно звернути і на цей момент, що пов'язаний з законопроектом 5600. Пані Аріна, «Слуги народу», цей законопроект був ухвалений в першому читанні. Як ви думаєте, чи до другого читання будуть зміни? Сьогодні, до прикладу, народним депутатом Ігорем Фрісом від «Слуги народу» було оголошено в Фейсбуці, що він приймає зараз усі пропозиції для того, щоб внести якісь коригування в цей законопроект. І я думаю, що наші звернення будуть відправлені. Я попередньо надіслала йому звернення від нашої комісії, яке наше бачення. Надіслано також було звернення від асоціації сільського виробників. І я думаю, що ці норми будуть видозмінені, і до другого читання цей законопроект отримає якесь адекватне обличчя, щоб не виникало такого супротиву в суспільстві. Оскільки ми сьогодні досить гаряче його обговорювали на комісії, не в тому плані, що в нас була якась суперечка між членами комісії, а про те, щоб більш його вдосконалити, щоб більше заакцентувати увагу на гострих питаннях, бо, наскільки мені зрозуміло, це звернення пройшло, буде звернення від декількох комісій підтримано, і наша комісія більше орієнтувалася на сільське господарство, щоб в зв'язку з детінізацією все ж таки не зробити більше навантаження на того сільського виробника, який на сьогодні справно сплачує свої податки і є чесним і прозорим. Тому я думаю, що між першим і другим читанням все ж таки будуть прийняті правильні правки, і в результаті цей законопроект або буде прийнятий в правильному форматі, або не буде прийнятий взагалі. Пане Михайле, поділяєте цей оптимізм? Мені складно поділяти такий оптимізм, тому що, як показує практика, далеко не завжди є добрі, спочатку є добрі наміри, ніби для того, щоб бюджет наповнювався, а з іншої сторони, кожним наступним кроком ми не шукаємо, як розвивати українську державу, а думаємо, як ще більше заповнити ті прогалини в бюджеті, які є. І де шукають кошти? В першу чергу шукаються кошти в громади. Там, де їх найлегше знайти. Скажу вам, шановні глядачі, що найбільшим платником в Україні є, ви здивуєтеся, саме громадяни України, податок на доходи з фізичних осіб або інші податки, які ми пишемо, платимо, не як цього не усвідомлюючи, там, ідучи в магазин, купляючи ті чи інші речі, там, навіть елементарно поїсти, ми з вами сплачуємо податки. Дуже часто людям кажуть, люди, хтось працює там неофіційно, має заробітну плату в конверті, але людина, яка навіть працює неофіційно, має заробітну плату в конверті, вона все одно сплачує податки, бо яку річ би вона не купила, чи навіть поїсти собі, вона все одно сплатить податки. І поруч з цим ми маємо в країні те, що мали і за попередньої влади, і з усіх попередніх влад. Коли у нас є потужні підприємства на території України, які мають колосальні прибутки, але різними схемами, способами виводять кошти з України, ухиляються сплати податків. Про це треба говорити правдиво. Якщо хочеш наповнити бюджет, треба навести порядок на митниці, урегулювати ті всі питання з надрами, які є в Україні, і наповнити бюджет за рахунок не найбідніших в Україні, а за рахунок тих, хто найбільше корегується грошима. Стосовно цього закону, буде насправді тих декілька звернень, бо, колеги, об'єднати ті питання, які порушуються в цьому законі, в одне звернення неможливо. Стосовно вашої комісії, це є одна тематика, інші комісії подали на інші тематики. Ви розумієте, він насправді є доволі драконівський. Я сподіваюся, що депутатам Верховної Ради України просто вистачить розуму таке не голосувати, бо буде не просто збурення в суспільстві, а може бути нова хвиля протестів. Це не потрібно ні владі, ні опозиції. Ми за те, щоб українська держава розвивалася якісно і нормально. І одна з таких речей, які хвилюють всіх, хто там планує продавати там вторинне житло,
18% від суми проданого житла це не годиться, ніякі рамки не вкладається. Це означає, що таким чином ми допомагаємо будівельникам, тому що вигідніше тоді буде купляти житло на первинному ринку. А як тоді вторинний ринок? Ми залазимо в кишені людям настільки, ну такого робити не можна. Таке не робила жодна влада. Стосовно земель сільськогосподарського призначення, знову ж таки, про те, що ми говорили, відкриється ринок землі. А потім, замість того, щоб допомагати там дрібному середньому фермеру, для того, щоб стимулювати розвиток, от поляків, до прикладу, коли вони увійшли в Євросоюз, на 15 років вони заборонили продавати землю іноземним громадянам, а для того, щоб та земля, яка в їх на території є, не пропадала, щоб люди розвивалися, вони давали під 15 років під 1-2% кредити для своїх фермерів. Оце є вихід ситуації. Що нас пропонується? Нас пропонується, маєш більше 2 гектарів землі, обкладаємо тебе податками. До чого це призведе? Це не буде стимулювати людей розвиватися у фермерстві. Це буде людей стимулювати до того, щоб позбутися якнайшвидше своєї землі. Давайте поставимо три крапки, послухаємо телефонний дзвінок. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Ми вас вітаємо. Слухаємо ваше запитання. Так, добрий вечір. У мене таке запитання. Ну, ще от недавно у нас в області було дуже, ну, основне фактично питання, це було вибрано на 83-му окрузі. Ну, наконець-то, як то кажуть, результати різних махінацій визнали в Росіка депутатом. Ну, всі прекрасно розуміють, що ніхто його не обирав депутатом, що він фактично фейковий депутат. В нас з часів незалежності, навіть ще раніше, з 90-го року, були різні депутати, і негідники, були і герої України, але ніколи не було депутата, якого не обрали люди. Брехливого, фейкового депутата. Це раз це перше. Чи буде обласна рада якось знову звертатися, якісь робити звернення, чи що до того, про такого бути не можна. Зрозуміють, людина совісті немає ніякої. Я розумію, що слуга народу там совісті і не пахне. Якщо ти там танцюєш вже в Зеленському, в порталах, то вже совість своє втратила. Дякую, зрозуміло ваше запитання. Дякуємо, зрозуміло. Пане Василь, ви як представник Василя Вірастюка, Ну, обласна рада дуже оперативно відреагувала на цей випадок і прийняло відповідне звернення, відповідне рішення, дістало вищестоячі органи і фактично засудило те, що відбувалося на цьому виборчому окрузі, тому що воно було несумісно ні з принципами демократії, ні з волевиявленням народу. Тобто це такий тривожний сигнал, і ми не повинні так його проковтнути і на нього не реагувати. Тому обласна рада з свого боку зробила все можливе. Ну, те, що вона може робити в рамках своєї компетенції. Ну, і я вважаю, що вона дуже оперативно на це реагувала. Ну, що можу сказати? Я кажу, для мене це такий, знаєте, такий гіркий приклад, що в нас на Західній Україні, коли ми кажемо, що ми там політично-культурні, коли ми маємо якісь там певні традиції, і такі випадки в нас відбуваються на нас, на Прикарпатті. Це були самі брудніші вибори за всю історію України, і так не мало би бути, ми це засуджуємо. І всі разом, звертаюся до наших всіх виборців, ми не маємо зробити все можливе, що у нас таких випадків не було. Можна також? Можна. Знаєте, колеги, дійсно, наша обласна рада оперативно зібралася на позачергову сесію, і ми не тільки там фактаж говорили, що так, це сталося, і на тому все. Ми звернулися до правоохоронних органів, до центральних органів виконавчої влади з метою, щоб проведене було розслідування і вчинені всі ті дії, які би мали бути вчинені. На жаль, станом на сьогоднішній день ми бачимо, що воно чомусь повільно це все розвивається. Але водночас цим прикро, бо коли відбувалась подія на 87-му виборчому окрузі на двірні Борочанах, то в самій комісії творилися страшні речі, які десь нагадували ті часи Януковича. Я сподіваюся, що для влади буде це хорошою наукою, бо якщо сьогодні їм це пройшло, то це не означає, що завтра люди будуть такі речі ковтати. Знову ж таки, я застерігаю від таких речей, бо наші люди терпіти не будуть постійно. Вони раз можуть таке пропустити. Наступного разу це може прирости в якісь збурення. Стосовно самого пана Вірастюка, не можна судити людину, поки ми не побачимо, як він буде діяти. Але в перший же день, ставши депутатом, він голосував за скандальний законопроект, там, де мова про скасування мовних квот. Мало бути на телебаченні переважаючи українська мова. Ми не проти того, щоб людина у своїй сім'ї спілкувалася тою мовою, якою вона має спілкуватися, чим, там, як звикла в сім'ї. Але вибачте, даруйте, це Україна. В Україні відбувається війна.
агресор наш спілкується російською мовою. І якщо подивитися про розвиток держави поговорити, не треба далеко йти. Європейський Союз, хочеш у Франції піти на роботу, будь ласка, здай історія їхня, ти маєш знати їхнє право, тому що ти маєш знати свої обов'язки і права, а також ти повинен здати мовний екзамен. Якщо ти хочеш в Німеччину влаштуватися на роботу, ти повинен володіти німецькою мовою. Тому я наполягаю і вважаю, що це буде правильно, коли питання мови в Україні не буде дискусійним, а буде дискусія тільки, а яким чином нам покращити, зробити, що треба для того зробити, для того, щоб українці вчили українську мову, щоб українці бажали розвиватися в цьому напрямку, і щоб їм не було соромно, що вони спілкуються в своїй столиці українською мовою, а навпаки, щоб вони гордилися того, що вони українці, і це питання було знято раз і назавжди. Пане Михайло, давайте бо поставимо на цьому крапку, надто багато спекуляцій. Спекуляцій є багато, давайте послухаємо телефонний дзвінок і перейдемо все-таки ближче до обласної ради, до порядку денного. Вітаємо вас в ефірі, слухаємо ваше запитання. Доброго вечора вам. Добрий вечір. У мене до вас є два коротких цікавих побажання. А пане Михайло, перше може до вас. От у вас у міській раді там є багато забудовників депутатами. Так от дивлюсь, кожного року на День Незалежності і навіть до останнього часу, навіть на День Конституції, тобто, так, чи на День Незалежності, навіть останні роки, навіть після Майдану, вони виганяють людей на роботу свою, на будівництво. А тут включають гімн України, а воно кладе руку на серце, розумієте, і кривить там душею. Ви їх там разом з Олександром Сичем розкритикуйте трохи, розумієте? А вони вже так фарисейство своє трошки присікають, так би сказати. Добре, друге питання. На День Конституції далі повністю йду, повністю. Друге питання, давайте друге питання. Ага, поняв. Тепер друге питання. Ви будете робити знову звернення про те, щоб там, по-любому хтось знайдеться, щоб Стефану Бандері вернути звання Героя України. Це все правильно, так? Але разом з тим ви робіть якісь такі звернення, я вже це не раз сказав, більш потрібніші. От відносно навіть медичної реформи, так? От, один їздить на Лексусі, а другий має помирати, бо немає грошей на лікування. І лишати сиротами дітей. Дякуємо, так? Дякуємо, ви... зрозуміло. Давайте тоді дійсно про ті звернення, тому що ми вже відійшли дуже далеко. Але не про Степана Бандеру не говоріть, добре? Я перепрошую, не робіть цензуру таку, будь ласка, бо все ж таки це занадто сильно. Пане Сергію, насправді ми повинні гордитися тими національними героями, які є в Україні. Я вам скажу дуже коротку річ. Поцікавтеся, почитайте трошки про Рузвельта, про Черчилля, про Бен-Гуріона, про тих людей, які були для своїх країн національними героями. Так, їм пощастило більше, бо вони були в своїх країнах національними героями, вони зробили все, щоб їхні країни не були зруйновані, знищені, або вони, щоб вони стали потужними. Якщо б наші національні герої дожили до того моменту, коли українська держава стала б незалежною, я впевнений, що вони були б якісними, ефективними лідерами. І ніхто би тоді не задумувався, герої чи не герої. Тому на їхньому прикладі можна виховувати українців, але, звичайно, культивувати не треба там тільки ідолопоклонство робити тому чи іншому національному герою. Для того, щоб ми з вами могли бути дійсно українцями з великої букви, а люди не вмирали нас з голоду чи з того, що не мають важкі захворювання. Ми повинні з вами розбудовувати українську державу, війти самим в історію, на їхньому прикладі наслідувати і робити все для української держави. І тоді ми будемо таким чином дійсно їх поважати і схвалювати, бо тільки просто казати, що мої мандрівці цього мало, треба ще й бути дієвими. Стосовно ж того, що пан говорить про будівельників, в нашій фракції їх немає, а в тій фракції, які вони є, вони вважаються також українськими націоналістами. То я сподіваюся, що сьогодні вони будуть глядачі дивитися і зроблять висновки, бо дійсно не гоже, коли в тебе є державні свята, і в ці державні свята замість того, щоб демонструвати приклад, бути солідарними з усіма, брати і виганяти людей на роботу. Це не є нормально. Крім, звичайно, там тих робіт, які важливі. Поліція, не то, що важливі, а які життєво важливі для забезпечення життя держави. Там поліція, там пожежна і медичні працівники. А всі інші, звичайно, що це нонсенс. В цілому світі ви знаєте, що якщо, не дай Боже, державне свято, а тебе люди працюють, це означає, що тебе чекають великі штрафи, можливо, позбавлення ліцензії і так далі, так далі. Я сподіваюся, що ми з вами відновили тільки недавно незалежність, цього року святкуємо 30 років. Я сподіваюся, що і свідомість буде і в людей, і в тих, хто мають фінансові можливості, що не тільки одними грошима. Іноді треба думати і про державу, щоб завтра твої діти і внуки її мали як таку.
Ну, гроші теж важливі. І платити податки, це теж, мені здається, хороший показник патріотизму. Так, власне. Погоджусь. Давайте про те, що казав глядач, про звернення, які допоможуть людям жити краще і збільшить, скажімо так, нашу фінансову спроможність. Я би, може, дійсно не давав собі так уваги цим зверненням, тому що коли от ми приймаємо рішення та схвалюємо ті чи інші звернення, направляємо їх у вищестоящі органи, Верховна Рада, Кабінет Міністрів, Президент України, народні депутати України, і потім ми від них отримуємо відповіді. Розумієте, це процес такий є доволі такий тривалий. І від них не завжди ти можеш отримати ті чи інші результати. А обласна рада така, знаєте, вона спрямовує свою діяльність на те, щоб приймати рішення, які впливають на життя наших громад та і загалом нашого Прикарпаття. То насправді, на початку, коли ми говорили, фактично кожна постійна комісія розглядає ті чи інші проекти рішення, які потім виливаються в самі рішення, і ті рішення мають вплив на життя, чи то медицина, чи то освіта, чи то культура, чи то місцеве самоврядування. Тобто, і я би, скажімо, більше би десь звертав увагу зараз на самі рішення, ті, які ми приймаємо, ті, які мають безпосередній вплив. Тому що насправді і на кожній сесії їх є дуже багато, і вони впливають на життя наших громад і наших громадян. Давайте так, от, для прикладу, в нашій комісії, яку я маю честь представляти, це комісія з питань захисту прав людини, законності про право та депутатської діяльності. На цю сесію у нас йде декілька питань. Одне з питань, це стосується антикорупційної програми на 21-23 роки. І коли депутат обласної ради приймає ті чи інші рішення, він повинен зважувати на ці корупційні ризики. Ця програма розроблена на вимогу закону про запобігання корупції, на вимогу Національного агентства запобігання корупції. І хочу відзначити, що ця програма дуже фахово розроблена. Вона отримала схвальні відгуки у нас на засіданні комісії. Розписані детально всі ризики, які можуть виникати в діяльності як депутата обласної ради, так само і працівника виконавчого апарату, посадової особи, органу місцевого самоврядування. І вже так, користуючись нагодою, я би хотів, щоб оця програма, скажімо, в цілях навіть і власної безпеки, тому що депутат все рівно має ті чи інші ризики, коли він виконує свою функцію, щоб та програма була належним чином прочитана з самими депутатами, з самими працівниками. Для чого? Для того, щоб себе, знаєте, впевнено відчувати, коли ти приймаєш рішення. Тобто я вважаю, що це дуже важливий документ, і фактично це одна із найкращих програм серед обласних рад нашої держави. Також одне із таких серйозних рішень, які ми схвалили, це питання, що пов'язано з покращенням матеріально-технічної бази сил цивільного захисту нашої області. Тобто, бачите, стихійні явища ніхто не відміняв, та буває по-різному, і тому ми також внесли зміни у відповідну програму, де, в принципі, будемо зміцнювати матеріально-технічну базу цієї служби. Тобто, там йдеться питання про ремонт відповідних приміщень і так далі. Тобто, це, скажімо, це ті проблеми, які їх треба вже вирішити нагально. А що стосується звернення, це тривалий, це політичний процес, інколи він затягується, знаєте, і так далі. А є питання, які треба вирішити вже і на. І так само в інших комісіях, наприклад, то, що наша колега розказувала, питання комісії з питань аграрних відносин, земельних, теж дуже багато було зроблено, я думаю, що вона розкаже, і в питаннях бюджету і так далі. Тобто, це я би зараз більше на це увагу звертав. До цього якраз я хочу перейти, але перед тим запитаю про програму соціально-економічного розвитку Прикарпаття, яку на минулу сесію готувала обласна адміністрація, розкритикували. На минулу чи на позаминулу? Депутати розкритикували. На дві. Депутати нещадно її розкритикували, зараз знову її вносять, і ви читали її, ознайомилися. Дивіться, раз, якщо депутати критикували, то вони вже її читали. Я другий варіант, оновлений на цю сесію. Читали, зрозуміло, що адміністрація зробила ті чи певні висновки, врахувала пропозиції, думки депутатів. І що стосується нашої комісії, моєї профільної комісії, то цього разу ми винесли такий позитивний висновок, щоб програма була прийнята. Але на майбутнє обласна державна адміністрація повинна прислухатися до думки і депутатів обласної ради, і до думки громад, тому що це є серйозний базовий документ, який впливає на соціально-економічний розвиток нас з вами. На руки, фактично. Так, я думаю, що це був такий нормальний урок, нормальна конструктивна така була критика, і вона піде на користь, як і обласній державній адміністрації, так само і депутатському корпусу. Пані, зараз ви розкажете, тільки послухаємо ще одну думку нашого глядача. Добрий вечір, ми вас вітаємо. Шановні панове, область очолюють націоналісти. Пан Сич, місто очолюють
націоналісти, пан Марцінків. Чому ніякої реакції не було на те, що відбувалося в Києві, коли українці, я повторюю, українці, а не націоналісти, ставили питання «Геть Зеленський!» Ні, пан Михайло прокоментує трошки пізніше. Давайте все ж таки по соціально-економічний розвиток Прикарпаття, програму і загалом ті... Підтримую колегу, оскільки дійсно програма була розкритикована протягом двох пленарних засідань, і ми дійсно добилися цього разу результату, коли нам надали її в такому вигляді, як ми її просили, з чіткими показниками. Там була зведена таблиця порівняльна, де депутат відкривав і розумів, ми не можемо кожен вникнути в кожну сферу настільки глибоко, наскільки в цьому там оперують департаменти. Але вони все ж таки нас дослухалися, хоча це було там десь ну досить емоційно і так далі, але цього разу вони принесли дійсно підготовлену гарну програму, і ми її будемо підтримувати цього разу. Про що це говорить? Це говорить про те, що депутати спрацювали, всім було цікаво, всі поцікавились, розкритикували, і був хороший зворотний зв'язок. Все ж таки відреагували, підготували правильний документ для того, щоб громада розвивалася у правильному напрямку. Це говорить про те, що якщо хочемо, то можемо. Якщо повертатися до звернень і взагалі напрацювання моєї безпосередньо комісії, яка земельно-аграрні відносини та розвиток гірських територій, то ми між сесійний час присвятили тому, що ми ознайомлювалися з діяльністю мисливськими угіддями. Ми цього разу вирішили відвідувати їх безпосередньо, тобто приїхати до них в гості, не так, щоб вони до нас прийшли і показали нам на паперах, що у них є, чого в них немає. Ми захотіли ознайомитися з веденням їхньої господарки наочно. Я вам скажу, що це колосальний досвід і зовсім інше бачення, тому що в суспільстві вирує така думка, що ця, ну, наприклад, є три мисливських користувача в одному районі, і кожен користувач говорить на іншого, що тут браконьєри, тут браконьєри, тут браконьєри. В результаті приїжджаєш і дивишся реальну роботу, і коли ти можеш побачити, як люди готуються до того, щоб вести мисливські угіддя, то вже зовсім інші результати і думки випливають. Відповідно, дуже багато мисливських користувачів, наприклад, почали користуватися такими речами, як фотопастки. Вони їх розміщують в себе на годівницях, і, відповідно, ми вже, як комісія, яка приїхала з перевіркою, можемо побачити, чи є взагалі в них там дичина. Бо на фотопастках це все видно. Їм так легше, якщо вони спіймали якогось людину, ну, браконьєра, то, на жаль, в судовій системі виникає така колізія, що людину виправдовують найчастіше. Тобто, якщо ви людину спіймали з дичиною вбитою, вона може сказати, це не моя, рушницю викинути і все. В Європі такого досвіду немає. Наскільки я ознайомилася з їхнім законодавством, то там в них навіть ти маєш вистрілити з дозволу єгеря. Тобто, ти маєш запитати спочатку в єгеря, потім вистрілити. Якщо ти поранив тварину, а не вбив, ти за це заплатиш штраф, тому що тварина, можливо, буде поранена і вбігти в ліс, і ну, таким чином так само це означає, або треба буде ще зробити один постріл, це означає, що ми знущаємося над тваринами. В нас ще поки що такого врегулювання немає. Ми на нашій комісії після цих виїздів підготували три таких напрямки – звернення до Верховної Ради, протокольне доручення для управління і, відповідно, так само рекомендації для громадських організацій. І таким базовим, я вважаю, що ми прийняли, щоб кожна громадська організація або користувач мисливського угіддя на наступний рік протягом, тобто да, до наступного липня, підготували свій проект розвитку. Відповідно, в якому ми вказали, які критерії ми би хотіли там бачити, яка буде інфраструктура, де будуть мости, де будуть вежі, де будуть позначки, будуть вольєр, не буде вольєру. І ну, дуже багато моментів ми там прописали щодо єгерської служби і так далі, використання якоїсь техніки. І відповідно, через рік, коли вони до нас прийдуть зі звітом, ми зможемо його переглянути і вже реально зрозуміти, чи мисливське угіддя розвивається, чи вони нас оманюють і просто нам розказують якісь байки. І, відповідно, це може бути приводом для того, щоб повернути угіддя в, ну, в нашу власність, громади, або припинити діяльність, як пише закон, на 2 роки. До управління ми звернулися з такими теж зверненням, щоб вони нам надали якісь своє бачення, як має дивитися закон на це все.
оскільки на сьогоднішній день є в порядку денному Верховної Ради закон 3200 про якраз врегулювання певних питань мисливських господарств, і там буде якраз одне з таких базових питань підніматися врегулювання оплати користування цими угіддями, оскільки є стаття 24 закону, і вона передбачає плату, але не передбачає алгоритму і порядку, і методики. В цьому законі є розроблена ніби методика, і ми виступаємо з підтримкою цього. Так само буде заборонено використання тепловізорів, якщо ви не є єгерем і членом єгерської служби. І там багато ще моментів. Це ваші робочі пропозиції. Так, наші такі робочі пропозиції. Я вважаю, що коли вони запрацюють, ми через деякий час, через 2-3 роки відчутно побачимо зміни в мисливських угіддях в плані якості самого ведення господарки, в кількості дичини і відповідальності безпосередньо користувачів за ті угіддя, які вони взяли. А ви плануєте так всі угіддя об'їхати? Це можливості? Чи ви там є проблемні питання? Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день в Івано-Франківській області їх 58 користувачів, і вони продовжують надаватись, ми, наприклад, зараз виносимо на розгляд надання. Кількість їх збільшується, але чи встигнемо ми за цей теплий період, там до жовтня, наприклад, десь це буде можливо їздити, що ми встигнемо напрацювати? Навряд чи ми встигнемо приїхати до всіх в гості, але в нас не було такого бачення, їдемо в когось погано, в когось непогано, оскільки управління утрималось від оцінки цих господарств. Власне, на чому ми в результаті наших комісій заакцентували увагу, щоб не було такого, ми не можемо оцінити діяльність мисливських господарств. Ми їм зарекомендували в дорученні, щоб вони якраз нам надавали аналітичний звіт, як яке господарство реально розвивається, щоб ми могли це розуміти, а не їздити кожен рік відвідувати 58 господарств, щоб розуміли, це ліс, це болото, бездоріжжя, це такі веселі подорожі. Але я рада, що ми з колегами ініціювали таку ідею, що ми її проробили, цю роботу, і є таке бачення продовжити її подалі після навіть пленарного засідання. Тільки нагадаю нашим глядачам, що ті, хто дивиться нас у мережі Facebook, можуть писати ваші запитання під трансляцією, ми будемо їх озвучувати нашим гостям. Пане Михайле, переходимо до вашої комісії, знаєте, комісії з питань бюджету. Перед тим, як перейдемо до моєї комісії, виїзних засідань ще не було, зразу скажу. Знаєте, знаю, куди ви могли їздити. В нашому випадку, мабуть, найконструктивніше буде праця в стінах Білого дому, тому що на засіданні комісії виноситься дуже велика кількість питань. Це всі питання стосовно бюджету, перекидок, змін, розподілів. Об'єм насправді масштабний, бо будь-які зміни, які відбуваються у нашому бюджеті, будь-які надходження і все, що пов'язано з фінансами, це проходить через бюджетну комісію. І тут права на помилку в принципі немає. Бо від того чи іншого рішення залежить дуже багато. Там, ви розумієте, наприклад, є кошти там, з державного бюджету 60 мільйонів на кисневі точки, і рішенням після медичної комісії, рішенням бюджетної комісії фактично затверджується цей поділ коштів і приймається рішення, після якого фактично ці речі робляться. Єдине, що я зауважив, це вже до обласної державної адміністрації зауваження. До прикладу, ми 23 квітня ще прийняли рішення про розподіл коштів по кисневих точках, і це питання ще в процесі. Уже навіть там деякі статуси лікарень змінилися, бо ви розумієте, одне діло, коли хвиля ковіду, і коли тобі з державного бюджету приходять десятки мільйонів, то немає сенсу питання відкладати, довго думати, бо так як кошти дають, так кошти можуть і вилучати. Тому від мобільності адміністрації, від якості роботи того чи іншого департаменту чи управління залежить дуже багато. Таких питань доволі багато. Я вам скажу, що на нашій комісії часто жваві дискусії є. У нас були дискусії, наприклад, там по теплому дому, по закладу такому ж типу в Тлумацькому районі. Ми зараз додаткові кошти туди спрямовували. Також у нас були серйозні дискусії по санаторіях. Ми туди також спрямовували зараз додаткові кошти для того, щоб вони могли виконати свою функцію. І таких дискусій по багатьох питаннях є багато. Але насправді для того люди нас і обирали, щоб ми брали на себе відповідальність, не займалися популізмом, а в першу чергу брали на себе відповідальність і приймали складні рішення. І якщо ми будемо приймати ці рішення, тоді значить ми будемо ефективними депутатами, які виконують свою функцію. Я хочу вам сказати, що
мені приємно працювати в моїй комісії, вона дуже часто збирається, але також мені приємно спостерігати за роботою наших колег-депутатів з інших комісій. Відбулося зараз по різних комісіях багато виїзних засідань. Люди мали можливість предметно на місці ознайомитися з тими всіма речами, які ніколи в житті не можна буде побачити через призму документів. І я спілкуюся з працівниками, з депутатами, і кожен наголошує на тому, що цей досвід, який треба поглиблювати, бо знаєте, людина, яка буде доповідати, вона може багато сказати. Але коли ти поїдеш, раз побачиш, ти зробиш правильні висновки, тобі не треба вже багато говорити. Навіть по вашій роботі комісії я чув різне, там один з користувачів навіть не дуже потратив свій час, аби не приїхав на зустріч. Mm-hmm. Це також демонстрація, як він відноситься до обласної ради, як він відноситься до того, що він отримав. Він отримав не тільки благо, він отримав, в першу чергу, обов'язки. Ну, але я думаю, законодавство буде змінюватися, і ми з вами будемо змінюватися, бо теж чоловік говорив, ну, насправді, якщо ми хочемо жити в нормальній, розвинутій країні, кожен на своєму місці повинен наводити порядок. Починаючи від сім'ї, завершуючи елементарно, як йдеш по вулиці, не викидати там сміття. Стосовно того, сьогодні Василь Іванович каже про те, що у нас одна з кращих програм. Я скажу, ви знаєте, я гордий з того, що я частинкою обласної ради, бо тому що цілий ряд наших рішень, програм, вони є одні з кращих у державі. Там програми підтримки учасників війни, вона визнана сьогодні найкращою в Україні. Питання перепоховання людей, які були винищені ще 80 років тому. У нас одна з кращих програм в Україні. У нас є підприємство «Пам'ять», яке на високому рівні виконує свою функцію. Я щороку на Зелені свята їду Дем'яний Лас не тільки для того, щоб, знаєте, у кожного є своя ціль. Мені прикро, що там зараз, наприклад, немає тих 500 тисяч людей, які приходять вшанувати пам'ять, бо я, знаєте, вважаю, що кожен українець має право на майбутнє тоді, коли він буде пам'ятати, хто він, свою історію знати. І не для того, щоб поплакати, я туди їду. Я їду для того, щоб розумієте, зробити висновки, що такі речі в Україні більше ніколи не мають відбутися. Для того туди треба поїхати, пройнятися духом, подивитися музей. Я вважаю, що кожен мешканець нашої області, держави має поїхати Дем'яний Лас, щоб побачити ті могили зараз, які там насипані, там поховані сотні українців, які були вбиті за елементарні речі. За те, що вони хотіли в Україні, за те, що вони спілкувалися українською мовою, за якісь там нібито дрібні злочини. Там був злочин проти людства. Їх терміни там, потім справи понаходили тих людей, частини, там на 2 роки, на 3 роки люди були засуджені. Але те, як треба було робити зачистку, їх було винищено. І тому та робота, яку роблять в нашому комунальному підприємстві «Пам'ять», вона є морально непроста, але вона є дуже правильна. Тому що коли ми перепоховаємо залишки тіл останніх людей, тих людей, які були вбиті там в тому чи іншому населеному пункті України, тоді їхні душі будуть мати спокій. Це буде правильно по-християнськи їх перепоховати. І ви бачите, що практично в кожному майже селі чи містечку нашої держави є такі таємні десь місця, де їх знищено, тих людей, де таємно було заховано. Ми повинні цього не цуратися. Ми повинні з вами бути тими людьми, які гідні нащадки наших предків. Тому я радий, що ми зараз збільшуємо трошки фінансування пам'яті. От я хочу запитати, збільшується фінансування пам'яті, збільшується фінансування програми відродження давнього Галича. Звідки візьмуться ці кошти? Тому що ми розуміємо, що того, щоб десь додати, треба звідки забрати. Ні, так, я згідний з вами, що зазвичай, коли ти десь додаєш кошти, треба звідки забрати. Але є позитив у нас. Є у нас хороша динаміка по обласному бюджету. У нас є зараз перевиконання. І щоб ви розуміли, значна частина з цих грошей якраз перевиконання йде на утримання теплого дому, на санаторії, на збільшення коштів по древньому Галичу, на підприємство комунальне пам'ять і на інші речі. У нас є маса звернень від депутатів, у нас є маса проблем в області, які вже і зараз треба вирішувати. Якраз фактично наша сесія обласної ради, вона в тому числі збирається для того, щоб ті критичні моменти якісь вирішувати, а також поруч з цим наповнювати фінансами ті питання, які треба вже і зараз наповнити, на які не було, наприклад, при формуванні бюджету коштів. Це дуже добре, колеги, що цього року є перевиконання, бо минулий рік ковідний, він був набагато страшніший, з уваги на те, що тоді коштів не було, і дійсно минулого року, щоб десь кошти залучити, доводилося звідкись забирати.
Цього року я хочу зауважити, що ми маємо дуже непогану динаміку. Я сподіваюся, що вона збережеться. І буде ще можливість нам потім в вересні, там умовно, якісь ще кошти залучити на ту чи іншу проблему, яка виникне, однозначно виникне, бо таке життя впродовж літа. Але я налаштований позитивно, бо реально мені подобається наше скликання. Відчувається загальне бажання депутатів війти в історію нашої області і зробити щось доброго для області. Коли є хороші ініціативи, я бачу по сесійній залі, є відчуття, що незалежно від політичних сил, від фракцій, є десь така синергія, коли готові всі спільно підтримувати правильні якісь пропозиції. Я так розумію, що проблемних питань таких, які... Камені спотикання? Так, камені спотикання, вони іноді дуже різні можуть бути, не передбачається цього разу. Складно сказати. Можна я так скажу, дуже хочу підтримати пана Михайла. Дивіться, завжди якісь певні, ну, скажімо так, буває по-різному, так. Але те, що ми виходимо в сесійну залу, і в нас, якщо не виникає, то говорить про те, що велика робота зроблена до того, до сесії, тому що нам так легко рішення прийняти. Його треба аналізувати, треба перечитати. Це ж велика кількість матеріалів. І те, що казала Аріна, що скільки вони зробили виїзних засідань, це говорить про те, що депутат приходить відповідально до прийняття рішення. Можна було взагалі нікуди не їхати, ну, повірити на слово, так як це робилося. А це депутат тратити свій час, тому що всі працюють на громадських засадах, вникає в проблему, не тільки в їхньому випадку, а так в загальному. І потім він починається це аналізувати, радиться своїми колегами, і в кінці кінців формується, скажімо, якийсь такий вже макет того рішення. І ясно, що виникають якісь інші моменти, значить, не ясно, що треба йти десь на компроміс у тих чи інших моментах. Але ще раз, і що я побачу, є велика відповідальність кожного депутата за те, коли він натискає на той чи інший, каже так, ну ту кнопку, так, і бере вже на себе ту відповідальність. І навіть питання соціально-економічного розвитку, чому виникло? Тому що багато депутатів були не згідні з тим, що було написано. І тому зараз ця відповідальність, я вважаю, що в нас є на такому належному рівні, і дай Боже кожному з нас, ну скажімо, тримати той рівень, і щоб наші рішення дійсно були такими корисними для громади. Це є наша місія в кінці кінців. Так що я теж хочу підтримати свого колегу Михайла Королика в тому плані, що мені приємно, комфортно працювати в цьому скликанні. Партії – це одно, а от дискусія, так, як ми так прийняли, а на ваше бачення. І тому ми стараємося не десь там конфліктувати, так, а шукати ці спільні точки дотику. І дійсно, щоб у нас було. І ви це можете побачити по рішеннях, які ми вже приймали, вже було 6 сесій, так, а зараз 7. Я більш впевнений, що так само буде і на цій сесії. Пані Аріно, у вас 2 хвилини на підбиття підсумків. Ми, наприклад, знову ж таки, про консолідацію сил по питанню теплого дому виникло, і всі фракції об'єдналися, і теж організувалися і поїхали таке міжфракційне, тобто немає якоїсь такої комісії, але ми поїхали, переглянули всі 4 заклади обласного рівня і ознайомилися. Тобто ми, знову ж таки, наочно виділили на цей час, щоб з цим ознайомитися, переглянули їхні бюджети, скільки хто на кого витрачає, були багатьма речами здивовані і шоковані. І цього дійсно ти ніколи не побачиш в документах, ти ніколи цього не побачиш в цифрах. І я рада, що це скликання от так себе веде, що всі депутати, більша частина, все ж таки хоче працювати і витрачати, вкладати свій час у те, щоб вникнути в питання. Ми взяли дуже гарну таку динаміку, і якщо говорити про дітей-сиріт, про тих комісіях, що ми їздили, то це вже буде рішення вже на наступне пленарне засідання, бо воно більш глибоке і потребує ще більшого вивчення і допрацювання. Але те, що ми сідаємо за стіл і працюємо, і ведемо діалог в полі конструктиву, а не в полі політичних прапорів, це заслуга нашого скликання, мені здається, що ми так швидко якось всі між собою сконтактувалися для того, щоб працювати швидше, якісніше і чіткіше. Ну, на цій конструктивній ноті будемо завершити нашу розмову. Дуже дякую вам за неї. Сподіваюся, що так само конструктивно буде робота в сесійній залі. І нагадаю глядачам, що сесія Івано-Франківської обласної ради, нагадається, вже 7-ма сесія, 8-му демократичного скликання, обласне телебачення Галичина транслюватиме наживо, початок о 10:00. Тож дивіться, як будуть голосувати наші обранці, за що вони будуть голосувати. Ну, ми з вами побачимося в наступних наших програмах. Дивіться Галичину, не перемикайте. Далі ще багато цікавого. Дякую.